Привіт, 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 привіт усім, привіт усім, привіт усім. Ну що ж, вітаємо вас на уроці з програмування. Вітайте пана Олексія. Ось він же з Так, нами. всім Я передаю привіт. йому слово. Так, Так. всім привіт, всім привіт. Так, я бачу, тут є в нас такі студенти, які перший раз, так, підніміть руку, хто перший. Ось Олександра, я бачу, що перший Ангеліна, перший раз. Добре, окей. Так, дивіться, ми сьогодні просто будемо продовжувати проєкт, який ми робили. Радіон, ти що, перший раз чи що? А можна я скажу? Там у мене, ну, я вам не можу відправити за, Чому? ну, тому що мені говорить, що якийсь спам інфобот, що я не можу. Спам, інфобот? Ну, ти ж мені в особисті відправляв раніше, а Так. мабуть, зараз кудись в чат, ну я не знаю. Може, пан Константин А щось тут каже? може. А може А відправляти Радіон, а куди ти від відпости? намагався відправляти? Ну, Комент. особисті повідомлення. Ну, ні, ну в особисті там не може бути спам-інфоботу. Я тебе не блокував, тому А це я треба, теж нічого. що ви мене додали, ну, в контакти. Ага, добре, окей. Ну, давай зараз, щоб ми не відволікались, ти мені там якось постукай, хоч щось напиши, я тебе додам. Добре? А ти в мене а ось додати Родіон до контактів. Все, ось зараз я тебе додав, спробуєш потім відправити, окей? Добре, дякую. Так, чудово. Олександра, кажи, будь ласка. Ага, так. А ось я робила всі ці проекти, які ви робили в прошлі 3 рази, і я зробила свій, я хочу показати. Сонечко, дивись, як показати? Ти можеш просто записати відео і потім викласти під постом, добре? Просто як відео, і я потім його на наступному уроці покажу. Окей? Домовились? Окей. А зараз давайте, значить, що я хочу зробити? Я хочу показати домашки тих, хто надсилав після минулого уроку. Добре? Просто для натхнення. І ми продовжимо, бо, як я і казав, ми зупинилися на тому, щоб ну, доробити цей проєкт. Тому все, без зайвих слів, зараз я вмикаю трансляцію. Так, упс, це трошечки не те. Прошу вибачення. Так, зараз, поклик. І давайте подивимось, значить, де це було. Ось, дивіться, значить, давайте зараз. Так, всі бачать мій екран, да? Ось Валя. Валя молодець, Валя взагалі завжди надсилає свої роботи. Так, ось у Валі є вже перший м'ячик. І тут ми перейшли на сходинки, і ми сьогодні тут продовжимо. Так, Валюш, молодець. Потім ось я бачу, що Артем надіслав, і Артем навіть зробив продовження. Зараз подивимось. Так, ось так, м'ячик рухається, і ось навіть по сходинках рухається. Артем, молодець. Досить прикольне. Єдина, ага, нічого собі, ти скільки наробив. Окей, це ми ще будемо робити, але Артем молодець, він намагався зробити всі 4 сцени. Чудово. Так, рухаємось далі. Так, це Владік. Владік теж досить часто надсилає. Умнічка. Давайте подивимось Владіка роботу. Ось м'ячик падає, і ось по сходинках він піднімається. Чудово, супер, клас. І навіть і третю серію Владік зробив. Супер, чудово. Але другу серію ми трохи доробимо, щоб він повертався. Так, і Богдан ще надіслав. Ось я показую останнє відео. Богданчик, подивись, хто мені може сказати, чого не вистачило у Богдана? Хто звернув увагу? Підніміть руку, хто готовий сказати, чого тут трошки не вистачає. Так, Аліса, кажи. Зараз я тебе неначе розм'ютив.
Так, Родіон, бачу, ось Даніїли ще підняв руку. Даня, кажи. Я хотів сказати, да, мене звати Томас, але головна проблема, що я не був на попередньому занятті, в мене немає цього проєкту. Томас, ну добре, дивись, взагалі ми викладаємо завжди відеозапис, ось багато хто по запису робить, це по-перше, а по-друге, ну ти тоді почнеш робити не спочатку, а з середини, нічого страшного. Добре? А можна спочатку, а потім з середини. Це твій вибір, ну але тоді ти зробиш щось з середини, а потім по відео зробиш спочатку. Добре. Так, окей. А хто скаже, чого не вистачає ось в проєкті Богдана? Родіон, прошу. Фізики. Фізики? Що, що це означає? Ну, і ще воно літає. Ні, трішки. Ну дивись, ну літає. Ось дивіться, на Владіка проєкт подивіться, як в нього в першій серії м'яч рухається, і як у Богдана рухається м'яч. Хто помітив різницю? А що Богдан ну, зробив ну, як плав, ну, як плавно, а не по сходах. Так, добре, Саш, твоя версія, Олександра. А, да. Ну, те, що там м'ячик якби котиться в цю ямку, а там він прям залітає. Так, дивіться, ну котиться, мається на увазі, що у Владіка зроблено, що він обертається, а Богдан трошечки цей момент упустив, так? Тому я прошу уважніше, бо ми це робили. Добре, чудово, це в нас є. І давайте ми зараз з вами вже почнемо робити, почнемо нам продовжувати наш проєкт. І, Валь, підкажи мені, будь ласка, значить, ми закінчили на тому, що ми просто підготували другу серію, але не кодували її, правильно? Так. Все, чудово. Давайте тоді на цьому ми і продовжимо. Томас, дивись, я створюю спеціально для тебе. Ти, хто був на попередньому уроці, я прошу зайти в попередній проєкт. А спеціально для Томаса я створюю порожній проєкт, я видаляю звідси котика. Окей. І тепер дивіться, в мене вже є ці сходинки, я просто додам їх з бібліотеки, а Томаса я попрошу такі сходинки швидко намалювати. Що мається на увазі, Томас, подивись. Це просто будь-який фон. І далі ти за допомогою прямокутників, ти просто робиш ось такі сходинки. Але бажано, щоб розмір сходинок був висота по дві клітинки. Дві клітинки вгору, дві клітинки вправо. Окей? Дві клітинки піднялися, наступні. Ти вже можеш це робити. Тобто я прошу, підніміть руку, хто зараз буде з нуля робити це. Марка, що ти не робив на минулому уроці? Ти ж не наче був. А ну, скажи. Забув. Забув? Що забув? Що потрібно ці сходинки робити? Ага, так, на Ілля. Окей. Році. Ілля, Перший кажи. Зробив. Ілля. Що я просто оце перший урок, щоб я ваше оцією штукою почав займатися десь. Вівторок перший раз зайшов, і це перший раз я зараз. Я зрозумів, я зрозумів. Так, Поліна. Я вчора не була. Ти не була. Так, давайте тоді ми швидесенько намалюємо хоча б три сходинки. Дивіться, тоді я прошу вибачення у тих, хто вже це має. Тобто зараз я швидко зроблю з нуля, щоб ми пішли далі. І так. В мене це порожня сцена. Я натискаю ось тут пейзажик, натискаю пензлик, щоб попасти в порожній фон. І далі я обираю інструмент квадрат, і я малюю ось такий прямокутник висотою в дві клітинки і відступом дві клітинки. І просто його за допомогою відерка зафарбовую. Потім я беру штампік,
дублюю цей прямокутник і просто його піднімаю вгору і зміщую вправо, зробити другий поверх. Знов дублюю, знов піднімаю, зміщую вправо, і в мене хоча б три сходинки ось таких готові. Ті, хто був на попередньому уроці, звісно, можуть зробити більше. І тепер я ще обрав відерце і, наприклад, зробив фон, зафарбував. Ось такі в мене сходинки. Так, Ілля, кажи. А я хотів спитати, а де це робити, в скретчі? Так, це в скретчі. Ілюш, дивись, ми просто вже добре. Досить довго займаємося, і бажано, щоб ти просто подивився, ось як Олександра подивилась попередні уроки. Так, Томас, а ти куди виходить, заходити створити, так? Да? Да, це насправді дуже... Ілюш, я тебе дуже прошу, зараз подивись просто. І потім подивись ще попередні уроки, бо я зараз, ми просто продовжуємо, ну, я не можу тобі пояснити, я неначе зараз показав все, добре? І просто подивись, і почнеш тоді, ми будемо другу серію робити, і потім вже зробиш. І так, я додав м'ячика, окей, давайте додамо м'ячика і швидесенько його закодуємо. Хто мені запропонує код, який мусить бути, щоб м'ячик піднімався? Хто мені скаже, що це може бути за код? Я додам ось такий м'ячик, але в нас буде там, в нас там земля. Так, Вікторія, кажи. Я розм'ютив тебе. Вибач, ще раз. Так, а я тебе... Так, Вікторія, я щось не можу тебе розм'ютити. Так, Олександра, кажи ти. Я думаю, що треба зробити вгору і праворуч. Абсолютно вірно. Давайте це зробимо. Дивіться, коли прапорець натиснуто, так як Олександра запропонувала, я беру вгору і праворуч. Можна вибрати або число, або зробити багато разів. Дивіться, багато разів ми точно робити не будемо, бо ми володіємо вже командами повторення. Добре? І зараз я їх покажу. Дивіться, я коли малював, я звертав вашу увагу на те, щоб намалювати по дві клітинки висоти, так? Це насправді, щоб було простіше мені робити. Тобто дві вгору, дві вправо. Зробили таке? Так, Владік, кажи ти. Я хочу ще дещо інше сказати. Ну, я хочу сказати і запропонувати ще дещо сказати. Я хочу сказати, що я вже другий і третій зробив. Я буду Владік, четвертий. А я показував, ти просто трохи спізнився, я показував твій проєкт. І я це бачив, але ми зараз другий доробимо. В тебе він наполовину тільки зроблений. Добре? Я можу запропонувати. Кажи. Потім перехід. Вже перехід? Пальто чарівне. Пальто чарівне. Ага, так. Молодець. Куди одягати його? На синій. Добре. Хто мені може пояснити, навіщо Владік запропонував пальто? Це абсолютно правильне рішення. Хто мені може сказати? Так, Валя, прошу. Щоб команда повторювалася. Бо в нас багато сходинок. І дивіться, те, що запропонувала Олександра вгору-вправо, це просто одна сходинка. А Владік абсолютно правильно запропонував нам додати чарівне пальто, яке повторює команди, щоб ми далі, Владік, що? А далі те ж саме. Теж саме, щоб ми робили те ж саме. Саш, ти зрозуміла, що нам не треба багато разів одні ті самі команди повторювати, бо ми володіємо повторами, циклами, і це дуже важлива штука в кодуванні. Так, дивіться, зараз, Владичик, скажи мені, яке мені число ось тут треба поставити, в моєму випадку? В моєму випадку. Три. Чому? Тому
що вона потім буде повторюватися. Так, чому мені треба повторити три рази? Хто скаже? Три Так. сходинки. Три сходинки. Так, Саш, я побачив твою руку, Томас теж побачив. Три сходинки. Тому, Томас, дивись, в тебе сходинок багато, у когось є вісім сходинок. Це насправді абсолютно неважливо. Ви просто тут ставите кількість повторів таку, яку кількість сходинок ви маєте. Добре? Я хочу далі сказати, а потім знову верх на два, поворот на два і черевне пальто. Знову? Так, і все. Зараз, чого мені не вистачає ось моєму м'ячику, щоб він саме, ну не наче він котиться по сходинках? Чого не вистачає? Владік, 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 вибач, мені треба ще когось спитати, щоб було по-чесному. Я тобі надзвичайно дякую. Ти молодець. Хто зараз хоче мені сказати? Марк, скажи, будь ласка. Потрібно додати блок, який дає, щоб шарик мов крутитися. Добре, який це блок? Ну, це обертання. Куди це мені блок... його поставити? Блок потрібно поставити у чарівне пальто, тому що він теж повинен повторятися декілька разів. Добре, давайте подивимось, Марк, куди поставити? Першим, всередині, в кінці, куди ставити? Зараз перевірю. Добре, я поки що поставлю в кінці, і давайте подивимось, що в мене вийшло. Натискаю прапорець. Ой, таке враження, що його заїло трохи. Так, Марк, що трапилось? Хто підкаже, що не так? Владік, так, Валя, давай, Валя, кажи. Це треба це поворот поставити не в чарівне пальто. Треба взяти зелений прапорець і поставити його до нього. Дивіться, умнічка, Валічка, умнічка, дивіться, я хочу, щоб він крутився постійно, і мені це дозволить зробити окремий скрипт. Владічик, кажи. Кажи. Треба червоне повторення з рука-повторюка. З люка повторюка, так, дивіться, щоб він постійно обертався, ось так я поставлю, дивіться, я зараз запустив окремо тільки цей скрипт, бачите, і він дозволить дійсно моєму м'ячику постійно обертатися. Є така справа? Так, зараз, Владік, Томас, скажи ти. Мені найбільше повезло, бо мені не треба, щоб крутилось, я короля поставив. Кого ти поставив? Короля? Порося. Порося? В тебе порося бігає по сходинках? Навіщо ти його туди загнав? Воно що там, фітнесом займається чи що? Воно ж в тебе схудне, воно тобі треба. Ай-яй-яй-яй-яй, якийсь фітнес порося ти там собі вигадав. Так, Олександра, кажи. Ай, я забула. Ага, добре. Так, Владік, ти ще щось хочеш сказати? Ну, давай, кажи. Я оце знав, тому що ми на першому уроці так робили, щоб воно крутилося. Чудово, добре, окей. Так, тепер дивіться, а тепер починається саме цікаве. Бо підняти м'ячик, давайте, до речі, перевіримо. Ми зробили таких два скрипти. Давайте перевіримо, чи він забігає на сходинки. Подивіться, як прикольно виглядає. І він тут в нас крутиться. Але тепер завдання наступне. Нам треба його повернути назад, щоб він опустився по сходинках. Так, Ілля, ти хотів щось сказати, кажи. А я вас хотів спитати, а можете ще показати оцю програму код для меча? Бо я не встиг. Ось, вийти. Дивись, я тобі ввімкну. Видно тобі? Так, зараз, секунду. Все, працюй. Так, хто мені скаже, що робити далі, щоб м'яч повернути? Так, Владік, добре.
Просто в іншу сторону ставити стрілочку. Стрілочки в іншу сторону. Де мені це ставити? Скажи. Там, де на два в цю сторону, в іншу. Дивись, в мене є два скрипти. Ось чарівне пальто, яке рухає вгору вправо. І де мені ставити конкретно? Хто мені скаже, підкаже, що далі конкретно робити? Владік правий. Так, Валя, прошу. Владік, зараз, щоб інші теж відповідали. Валя, кажи. Та треба там, де чарівне пальто, зайти в жовті блоки і поставити туди лист, який летить. Лист поставити? Угу. Так, добре, і що далі? Далі відкрити цей лист і поставити вліво і вниз. І одягнути Добре. на нього чарівне пальто. Окей, а навіщо лист? Щоб після того, як він пішов наверх, він зрозумів, що пора опускатись на низ. Сонечко, дивись, це гарна ідея, але давайте проговоримо, чи він потрібен, чи можна без нього обійтися. Тобто, дивіться, Владік правий і Валя теж права. Тобто, тепер мені треба м'яч послати ліворуч, правильно, і вниз. Правильно, Владік, ти так хотів сказати? Окей. І дивись, Валічка, а чому б мені просто не одягнути знов повторення і не поставити його ось так? Зараз я їх... Що вони в мене приліпають? Не наче тут медом намазано. Так. Дивіться, а якщо я так зроблю, давайте подивимось, чи буде це працювати. Ану. Ось він побіг вгору. І опа, він побіг назад. Валь, тобто дивись, конвертик, він теж буде працювати. Я можу поставити ось таким чином, відправити, так? І тут його відкрити і зробити. Давайте перевіримо, чи це мені дозволить так само робити. Полетів конвертик. Тобто дивись, воно і так працює, але поки що ми б могли обійтися і без конвертика. Тому тут... Зараз на вибір кожного, добре? Окей. Я буду чекати ваші пальчики, коли ви скажете, що ви зробили код повертання. Владік, я бачив, я бачу твої сходинки треті. Окей. У мене... А, ти секунду. Так, Марк, побачив. Але я вас дуже прошу, поки я чекаю інші пальчики, Олександра побачив, скажіть мені, яку невідповідність ви тут бачите? Це питання на уважність. Уважно подивіться, як рухається мій м'яч, і знайдіть помилку з точки зору фізики. Так, дивимось. У когось є ідеї? Так, Марк піднімав руку. Марк, кажи. Він крутиться в одну сторону, і коли він спускається. Правильно. Тобто він, коли спускається, він рухається вліво, і він не може крутитися навпаки, ну, для цього руху. Він мусить крутитися знов вперед для його руху. А рухається він вліво, і він мусить обертатися вперед. Згодні? Так, Поліна, і зараз і Родіона спитаю. Поліна, кажи. Що він касається до ступені. І ще раз, що він торкається сходинок? Так. Ну, так це окей. Ну, дивіться, ми тут не будемо так прям серйозно підгадувати. Він умовно торкається сходинок, добре? Бо ми просто замахаємося підлаштовувати це. Це можна зробити, але не стоїть таке завдання. Так, Радіон, кажи. В-перших, він, ну, літає трішки, а в-других, він котиться, ну, коли назад, то тоді ту же сторону він крутиться. Так, Радіон, і в-третіх,
Так, І кажи. в-третіх, тут ці ступеньки, ну, сходи, вони один в одного війшли. Родіончик, я з тобою згоден, але я поспішав, і, ну, бо дехто вже мав ці сходинки, і тому я зробив так. Але, звісно, якщо старатися, то треба їх перемалювати, щоб вони були красивими. Дякую за зауваження. Але дивіться, давайте зосередимось тут на головній проблемі, про яку сказав Марк і Радіон теж, про те, що коли він рухається вліво, він мусить крутитися вліво. І в мене питання. Може, у когось є ідея, як це зробити? Бо зараз він крутиться безкінечно вправо. Так, я бачу, що Олександра підняла руку. Томас, це свіжа рука чи це з попереднього разу? Кажи. З попереднього. З попереднього. Добре, Олександра, маєш що сказати? Я думаю, що треба додати до скрипта там, де м'ячі крутяться в другу сторону, крутитися тільки в іншу сторону і або зробити новий скрипт. Так, ну що мені конкретно зробити? Бо я не зовсім зрозумів зараз, що робити. Є в тебе ідея, що конкретно зробити? Може, в когось є ідея? Так, Владік підняв руку і кудись втік. Так, добре. У кого є ідея, як зробити, щоб він в якийсь момент почав обертатися в іншу сторону? О, Владік знов появився. Привіт. Так, Поліна підняла руку. Поліна, кажи. Треба поставити флажок і потім штучку в другу сторону. Так, Поліна пропонує зробити ось таке. Прапорець, обертання в іншу сторону. І треба безкінечно повторювати. Так. Добре, окей, дивіться, зробив. Давайте перевірю, що буде. Не вийшло. Тобто він тепер крутиться в іншу сторону. Не спрацювало. Так, Валь, в тебе є ідеї? Так, або щоб він крутився в іншу сторону, коли на нього натиснуть, або так. Знову конверт зробити. Знову конверт. Добре. Так, давай, Владік, остання твоя пропозиція, і будемо щось вирішувати. Кажи. А я думав теж навпаки зробити. Навпаки, тобто крутити навпаки. Добре. Ось. Дивіться, окей. Тепер я поясню ідею, яка ну, точно спрацює. І так, що ми маємо? Ми маємо зараз першу частину, коли він піднімається і одночасно рухається праворуч. І ми дійсно зробили тут обертання вправо. Але ми тут поставили безкінечність, так? Ми можемо насправді тут заморочитись і підбирати кількість обертів, щоб він зупинився на горі. Але це муторна, ну, дуже складно буде підібрати. Дивіться, безкінечність – це гарне рішення, але він постійно обертається. А нам треба, коли він досяг висоти, зупинити цей скрипт. Зупинити скрипт і почати інший. І скажіть, будь ласка, чи знаємо ми вже команду, яка зупиняє? Так, я бачу, Олександра підняла руку, Владік підняв руку, Олександра, прошу. Я думаю, що це ця команда, треба зайти в оранжеві блоки і там стоп, ну, там де рука. Долонька, правильно, абсолютно вірно. Так, Владік, ти це хотів сказати? Кажи. Я хотів сказати те, що переходить. Переходи, ти маєш на увазі на наступний рівень? Так. Я ну, але дивись, але ми ще не можемо поставити переходи, бо він же ж в нас поки що подорожує по цьому рівню. Дивіться, так, Ілля, кажи.
Я хочу спитати, а куди ці руку зціпляти? Кого ціпляти? Кого чіпляти? Ну, куди цю руку чіпляти? Куди? Гарне питання, але ж я якраз в процесі, не поспішай. І так, дивіться, мені треба в цей момент, коли оцей скрипт, він відповідає за рухи, дивіться, оцей скрипт я один запущу, ось він добіг, і в цей момент я зупиню все, що працює на цей момент. Тобто оцей скрипт зупиниться. Давайте зараз перевіримо. Я натисну на прапорець, ось він крутиться, дивіться, добігає, оп, і зупинився. Бачите? А тепер, як сказала Валя правильно, тепер я відправлю конвертик, і я з конвертика почну рух назад, але я так само з конвертика і почну обертання назад. І так само зроблю тут безкінечно. І подивіться, що тепер в мене вийшло. Ось він піднімається, обертається. Опа, і тепер покрутився обратно. І все, і стоїть там, крутиться. Чудово. Я чекаю на ваші пальчики, коли ви це зробите. Валя побачив. Еще нет. Так, Поліна побачив. Я ще не почав робити, бо я не можу зрозуміти. Як ви тут малювали? Як ви малювали? Ілюшенька, ну, я мушу вибачитись, але оскільки це не перший урок, і ми постійно пишемо, що треба подивитись, то ти просто передивишся потім і спробуєш намалювати. Але просто напиши там в коментарях, і я спробую в коментарях тобі відповісти, добре? Ну, можна просто сказати, бо я вже в скретчі зайшов, просто скачав його. Добре, ти можеш подивитися запис попереднього уроку, і там в тебе, я маю надію, що все буде зрозуміло. Домовились? Добре, так. Так, окей, це в нас є, можемо рухатись далі, правда? Я бачу пальчики. Дивіться, я тепер справа натискаю плюсик, щоб створити наступну серію. Ось я зробив. Вона в мене двійка, але у вас це буде вже третя серія. У Владіка вже вона є, да? Тобто просто я робив цей проєкт сьогодні спочатку, хоча ми його почали на попередньому уроці. І тепер дивіться, навіщо я створив наступну серію і повернувся знов поточно. Бо мені треба тут поставити перехід на наступну серію. Хто мені скаже, де мені треба поставити команду переходу на наступну серію? І де взагалі ця команда? Так, Родіон. Ця команда в червоних блоках, бачите? Так. І треба поставити, ну, де це як його там. Ну, бачите, як ми назад повертаємось, ну, так. І чарівне пальто, і ось там в кінці треба поставити. Чудово, молодець. Тому що саме цей скрипт, він ну, має кінечність в рухах, так? Тобто він переміщує нашого героя і доводить його до певного фінішу, так? Окей, все, давайте протестуємо тепер, як це працює. Ось він побіг, мій кубік, ой, шарик, перепрошую. Повернувся і перелетів на наступну серію. Чудово. Я показую ще раз код. Ще сподати код, так. Да. Секунду, можете трошки подождати, бо трошки час. Добре, добре, добре. Так, Владічик, кажи. Якщо ще я тут не встигаю. В сенсі не встигаєш.
Ну, так ти ж Я все робиш щось? зроблю. Я все зроблю. Зробиш, а зараз чому не робиш? Та тут я тільки один скрипт просто зробив. Ну, добре, це твій вибір, окей. Але ти так активно приймав участь, я думаю, що думав, що ти все і робиш одразу. Так, добре, дивіться, щоб Ще ми. будь ласка. Далі, наступне, я пропоную зробити вам таким чином діяти. Дивіться, в цьому проєкті зараз в нас, ті, хто був на попередньому році і сьогодні прийшов, ви маєте вже дві серії, правильно? Де він котиться, перша серія, і тепер йде по сходах. Окей? Дивіться, я вам зараз покажу третю серію, вона буде у вас додатково за бажанням. Там, де він йде по сходинках, але ну, ось такі сходинки. Владік, наприклад, таке вже робив, так? Тобто, ось це буде ваша третя серія. Побачили її? Так, побачили? Це за бажанням ви зробите третю серію. Окей? А зараз я просто хочу з вами одразу зробити четверту серію. Чому? Тому що третя серія, вона дуже схожа на другу. І ми просто, ну, в нас не вистачить часу, а переносити цей проєкт ще на третій урок – це вже too much. Тому ви це за бажанням зробите самі. А ми зробимо з вами, дивіться, четверту серію. Зараз я покажу. Ось що я хочу вам показати. Тут є А можна дуже спитати? прикольний трюк, коли в нас цей м'ячик, він з'ясовується, що це наша планета Земля, і навколо нього літає ось такий супутник, неначе це місяць. Добре? І я пропоную зараз це зробити. Окей? Добре, давайте почнемо це робити. І дивіться, як я це зроблю. Я залишу другу серію порожньою, ось цю. Ви тут зробите сходинки там, де вони, ось ці сходинки, добре? Ось ці сходинки зробите. А ми зараз зробимо так, дивіться, ми зразу створимо четверту серію. В мене вона третя, у вас буде четверта. Ну або ось я зробив теж в себе ось так. Ось, тобто третю серію ми пропустимо, але давайте зробимо тут таку заглушку. Ми зараз прапорець і перехід на четверту серію. Ось так. Ми третю просто зробимо такий хитрий перехід, щоб вона порожньою в нас не була. Якщо ви будете кодувати, ви просто це розберете і тут допишете код. А ми будемо зараз стрибати одразу на четверту. Так, Ілля, кажи. А я у вас хотів спитати, а як зробити, бо я вже другу серію зробив, а як зробити Так. перехід на третю і на четвертий? Ілюшик, дивись, Родіон якраз це показував, ти просто прослухав. Родіон казав, ми беремо червоний блок і ставимо ось тут номер. Так, мені треба тут поставити перехід на третю серію. І, в принципі, ну, нічого страшного, бо ти перший раз, але ми вже вміємо це робити, і ти теж будеш це вміти, ну, якщо будеш ходити регулярно. Добре? Окей, зробив? Так. Все, чудово. І ще раз, чи ми зробили порожню третю серію і поставили тут заглушку, щоб вона одразу перестрибувала на четверту? Зрозуміли, для чого це, так? Це просто такий трюк ми зробили, щоб в нас не було порожньої сцени. І тепер ми йдемо на четверту серію. Котику кажемо тут чао какао. Окей? Як видалити котика? Видалити котика, просто притиснути пальчиком на картку, почекати, поки з'явиться червоний кружечок, і потім на нього натиснути. І так. Тепер дивіться, в мене до вас питання. Як зробити, щоб в нас один герой літав навколо іншого героя?
У кого є які ідеї? Я показував це відео і ще раз хочу показати. Річ зараз ось про це. Може, у когось є ідеї, як таке можна закодувати? Так, дивіться. Тоді, якщо ідей нема, це насправді, я вам чесно скажу, що я теж підгледів цю ідею. Я її вигадав не сам, тому що, може, я сам би теж до цього не докумкав, не додумався. Тому, насправді, вона надзвичайно проста, але треба трошечки, ну, подивитись на ситуацію, як кажуть, під іншим кутом. Тому давайте зараз ми почнемо це робити, і я вам покажу цей трюк. Домовились? Дивіться, в чому прикол. Значить, перше, нам треба створити космічний фон. Ми б могли просто піти в фони. Да? Я над сценою натиснув кнопочку з пейзажиком. Тобто в мене є, у вас теж є, і в мене є, є фон космоса, так? Але я не буду його обирати, тому що інакше тоді не вийде трюк. Тому що я зроблю? Я натисну пензлика, щоб попасти... Ой-ой-ой-ой-ой, мені цього не треба, вибачте. Я оберу ось тут в початку порожній прямокутничок і натисну пензлика. І я зафарбую, оберу темно-синій колір, навіть фіолетовий, і просто створю однокольоровий фон. Це дуже-дуже важливо, бо це вже частина трюка. Окей? І запам'ятайте, який колір ви обрали. Це теж важливо. Окей? Є така справа? Чудово. Далі ми натискаємо галочку, і в нас вже є просто фон. Жодних героїв ще немає. Є просто фон. Ти підняв руку і... Так. Оце, а я вас хочу спитати, а як зробити, типу, заливку? Я вас шукаю Люшенька, заливку. Я ж неначе показую, але я дуже прошу бути уважним, бо я не можу на це повертатися стільки разів. І ще Добре. Раз показую. Я над сценою натискаю кнопочку з пейзажиком. Натиснув. Далі я тут обрав перший прямокутничок, порожній. Тут нічого немає. Натиснув, щоб була помаранчева рамка. Далі я в правому верхньому куті натиснув пензлик. І я попав в режим малювання. І тут я ввімкнув кнопку «Відерце». Справа вона автоматично вмикається. І обрав колір на палітрі. І просто натиснув по фону. І він зафарбувався. Окей? Так. Чудово. Тепер дивіться, тепер додайте ваш м'ячик, землю. У Томаса це чомусь буде свінка. Окей. Додайте ваш м'ячик, землю, щоб зробити, щоб навколо землі щось оберталося. Окей? Так. Так, просто додайте ваш м'ячик, і це буде ваша земля, яка буде обертатися. Так, в мене не дуже вдало вийшло. Я додам цього свою землю просто з нуля. Зараз, секунду. Так, ось моя земля. Я трохи підберу її розмір. Ось такий є. І ми поставимо її в центрі. Окей? Дивіться, з землею ми взагалі кодувати нічого не будемо, а зараз починається справжній трюк. Тепер дивіться, давайте вирішимо, що буде крутитися навколо землі. Ми намалюємо місяць, так? Чи там взагалі в нас є місяць? Згодні?
Давайте дивіться, що ми зробимо. Тепер я під моєю землею натискаю плюсика, і ми йдемо в... Гортаємо там, де в нас небесні тіла, і там в нас є зображення місяця, картка з місяцем. Зараз в мене багато тут героїв. Я вас прошу знайти місяць, але не завантажувати його. Ось я його знайшов. Просто знайдіть місяць і просто виділіть цю картку і стрибайте в режим малювання. Окей? Ми обрали місяць і зайшли в режим малювання. Є така справа? А тепер починається саме прикольне. Дивіться, що я зараз роблю. Я обираю інструмент коло. Я обираю колір кола такий самий, яким в мене був колір космоса мого. І тепер я малюю просто, неважливо якої товщини, я малюю коло максимально велике. Ось таке. Максимально велике коло. На весь холст намалював. Якщо воно в мене чомусь вийшло не дуже велике, я ввімкнув крапочки і ще його збільшив максимально, як тільки можливо. Підніміть пальчики, що таке у вас вийшло. Так, Тома, скажи. Я дійшов до четвертої. Ага, це чудово. Так, у Владіка є. А що мені на четвертому робити? А ми ось зараз робимо, все це робимо на четвертому. Ми вже хвилин 10 тут на четвертому. Я не знаю, чим ти займався весь цей час. Ну, робив другу і третю. Ну, а я не просив робити другу і третю. Ми зробили тільки другу, і я попросив третю пропустити і зробити потім за бажанням вже після уроку. Тому тепер просто дивись і потім вже по відео доробиш. І так, я чекаю пальчики, що ми зробили таке коло. Дивіться, фактично це є орбіта. Орбіта – це шлях, по якому тіло рухається в космосі, обертається. А тепер дивіться, що я зроблю. Я оберу інструмент стрілочка, і я просто мій місяць посуну, поставлю ось так на орбіту, щоб він був. Це буде орбіта мого місяця. Просто посуну його і поставлю на це коло. Окей? Є така справа. Тобто виглядає це надзвичайно просто. Тут складного взагалі нічого немає. Але дивіться, навіщо ми це зробили. Ми зробили ось це коло такого ж самого кольору, щоб ми його на фоні не бачили. Але тепер ми, коли натиснемо галочку «Зберегти», дивіться, як зараз виглядає, дуже дивно виглядає наш герой. Я можу його навіть збільшити, ось так поставити. А тепер я напишу надзвичайно простий скрипт, як крутити одного героя навколо іншого. Тобто фактично в мене крутиться оце велике коло, завдяки тому, що воно такого самого кольору, ми його навіть не бачимо. Але в нас створюється повна ілюзія, що в нас Луна, місяць, обертається навколо нашої Землі. Є? Так, Валя, є. Томас встигає щось зробити, якщо що, потім зробиш, вже по відео доробиш. Так, я чекаю на ваші пальчики. Чудово. Дивіться, далі ви можете прикрасити ваш проєкт. Ми, в принципі, закінчили. Ви можете сюди додати зірочки.
додати зірочки і зробити такий код, щоб вона постійно робилася більше-менше, неначе так блимала, добре? Якісь такі зробити, або зникала, появлялася. Тобто ви можете прикрасити ваш цей фон ще якимись дрібними елементами, щоб було цікавіше. І тоді ваш проєкт буде виглядати ось таким чином. Зараз я спробую це вам показати вже цілком. Добре? Так. Тобто зараз. Ось коли ви все зробите як треба, то ось трохи перевернутий, ось нас герой, бачите, йде по сходинках. Так, повертається. Тут у Матвія він не обертався, але зараз це не принципово. Потім ось так він піднімається, і потім, бачите, тут ось він зробив ось так, що в нього літає ось така штука навколо землі. Тобто ви можете прикрасити це, як вам заманеться. І у вас вийде дуже прикольний проєкт з 4 серіями. Окей? Так, на цьому ми закінчили. Давайте, як завжди, скажіть, будь ласка, яку оцінку ви ставите нашому уроку? Так, Женя поставив 10 балів, Томас 10, Марк 10, Владік 10, Артем 10. Чудово, Валя 10, круто, Богдан 10. Круто, це круто, Олександра 10, чудово. Я дуже радий, що вам сподобалось. У вас є чим зайнятися самостійно, доробити, нагадаю, 3-ю серію, де сходинки піднімаються і опускаються в іншу сторону. І у вас буде надзвичайно прикольний проєкт. А на наступному уроці ми вже почнемо з нового проєкту. Добре? Так, все. На цьому все. Я вам всім ставлю сьогодні 22 з 10 можливих. Ви молодці. Всі гарно працювали, були дуже активними. Це надзвичайно важливо. І я вам бажаю гарних вихідних і кажу чао, какао. Дякую всім, дякую я, дякую вам, пане Олексію, за цей чудовий урок. Ну і що ж, до наступних зустрічей. До наступних зустрічей. Пока-пока. Пока-пока.